зранку у віці 73 років помер екс-нардеп Геннадій Москаль. Про це повідомив діючий народний депутат Олексій Гончаренко із посиланням на рідних. Москаль обіймав посади очільника Закарпатської та Луганської ОДА. Власне, дійсно про це повідомляють в Закарпатській обласній державній адміністрації. Вони уточнюють, що після зараз відкривається посилання, після важкої хвороби на 74-му році життя помер український політик, генерал-лейтенант міліції Геннадій Москаль. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким.